В аквапарку автоматична подача дезінфікуючих речовин з хлором. Начальник управління державного нагляду за дотриманням санітарного законодавства Головного управління Держпродспоживслужби Ігор Баланюк каже, завтра перевірять їх справність. Наша служба, працівники нашого управління державного нагляду за дотриманням санітарного законодавства проводимо санітарно-епідеміологічне розслідування, після закінчення якого це сьогодні, завтра, буде вирішуватись питання про подальшу роботу або застосування адміністративних дисциплінарних санкцій до керівництва вказаного закладу спортивно-оздоровчого «Сьомий океан». У неділю ми побували в аквапарку «Сьомий океан». Відвідувачів до басейнів не впустили. Аквапарк тимчасово аквапарк не працює. Та ж, ми ж дзвонили до вас. А сьогодні ми поїхали край світу, ми дзвонили, сказали, неділю приїжджайте. Ну, я вам нічого сказати не можу. Аквапарк тимчасово не працює по технічним, скажімо, причинам. Коли запрацює? Вадим Вітряк з дочкою прийшов до аквапарку. Каже, про те, що тут отруїлись відвідувачі, не знав. Ще тиждень тому назад купили квиточки. Да, вже настроєні були, зібрались, теж приїхали. І ніяких повідомлень, нічого. В інтернеті хоча б написали би, що не працює, вже би не настраювали дитину. Дитина розстроїлась, сльози вже на очах. Ми намагалися зв'язатися з адміністрацією аквапарку, нам пообіцяли дати коментар після встановлення причини отруєння. Тетяна Сьомаш у суботу, 21 вересня, була черговою лікаркою у Хмельницькій міській дитячій лікарні. Близько 18 години надійшло повідомлення від швидкої допомоги, що будуть доставлені діти з Хмельницького аквапарку з можливим отруєнням парами хлору. Після 18 години бригадами швидкої допомоги було доставлено близько 11 дітей. Двоє дітей було госпіталізовано, всіх діток скарги на закладеність в носі, першиння в горлі, сухий надсадний кашель, який іноді в діток закінчувався блювотою. Була надана невідкладна допомога діткам, дані рекомендації додому. Батьки відмовились від госпіталізації, стан дітей був задовільний. У Хмельницьку обласну дитячу лікарню потрапили 8 дітей з Вінниці з тими ж скаргами, віком від 6 до 14. Років. Про це повідомила головна лікарка обласної дитячої лікарні Віра Руда. Діти всі були легкої ступені важкості, але в однієї дитини спостерігалася ще й блювота. Цю дитину ми госпіталізували, всім дітям була надана медична допомога, стабілізований їхній стан. Цим дітям був поставлений діагноз – інгаляційне отруєння парами хлору. Це спостерігається в басейнах, коли високий вміст хлору в воді. Ігор Баланюк додає, з дорослого та дитячого басейнів аквапарку «Сьомий океан» взяли воду на дослідження наявності залишкового вільного хлору. Посадовець каже, заклад буде тимчасово зачинений до усунення недоліків. Анастасія Збродова, Іван Мовчан, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.